Усім доброго ранку. Починаю цей влог з кави. Хотіла показати вам дуже смачну каву. Це кава Гіміні. Це спонсор Супермами. Вона мені дуже сподобалась. Беру вже другу упаковку. Кава в мене з кокосовим молочком буде. І до кави супер некорисний сніданок. Я сьогодні буду їсти торт. Сьогодні в Кірюшки день народження, можу собі дозволити. Зараз вип'ю кавки і ми йдемо в будинок іграшок вибирати йому подарунки. Приєднуйтесь, приємного перегляду. Зробимо розпаковочку. Так, що ми взяли в будинку іграшок? Це Ану, покажи, це Сонік, да? Наклз. Наклз. Це подруга? Це дівчинка? Ні, це пацан. Пацан? Так. Вирішили взяти червоненького Наклза, не Соніка. Мені він дуже сподобався. Угу. В будинку іграшок дорогі іграшки, звичайно. Ой, гарний. А можна я трохи? А я чомусь думала, що він м'якенький. А він такий. Він не м'якенький, бо це тверденький. Да, але він такий гнучкий, так? Да, він мені шарнірний дуже такий. Так клас. Ну добре, будеш хотя, потім будеш уже гратися. Давай ще подивимося. Це ми оце взяли я два хочу. Наборчики Brawl Stars. Тут у нас три штуки. І це я тільки одного знаю. Ой, клас, клас. Це клас, клас. Я не знаю, хто це, але мені вона дуже подобається. Такі класні фігурки. Ну ти ж потім подивишся, як їх звуть, да? Да, я подивлюсь. Щоб знати, дівчинка така. Це у нас всього буде скільки? 15 їх, да. Так? Оце Роуз. Роуз. Угу. От клас. Покажете всі дівчинки. Такі вони, наче казуми. А оце я не знаю, хто це така. Це теж дівчинка? Да, це усе дівчинки. Угу. Класні. Давай, давай ще цей наборчик відкриємо останній. Вау! Ворон! Це легендарка! Це такі цікаві, ага. Золоті, так? Да? Да. Дай мені потримати.
Оце Шеллі. Така класна фігурка. Це хто? Це Спайк. Він... Це. А це? Оце я не знаю, хто. А це? Цього є Бо. Це Бо. І це і блястий такий же, як і золоті. Да, такі вони цікаві. І що дитині ще потрібно для щастя? Буде гратися. Кирило на день народження ось подарували такі солодощі. Бокс. Боже, тут куча всього, да, Кирюха? Да. Боже. А ми показуємо, що тут таке класне. Ага. І тут ми побачили, є така штука. Бінбузл. Бінбузл. Тому ми зараз нашими друзями зробимо челендж. Кожен з нас буде брати таку цукерочку і що кому попадеться. Будемо відразу озвучувати смаки, які тут є. Смердюча риба. Носки. Шкарпетки. Все, починаємо. Це Лєрочка. Це Ірочка. Яку ти, який колір береш? А що поїде? Беру такий. Який? Це червоний. Це червоний. Це може бути або гранат, або стара якась пов'язка. Бінт старий. Олд бандаж. Вкусняшка, так? Да? Так, я беру таку. Це у нас або дохла риба, або банановий смузі. А я взяв. Що? Банановий смузі. Так, який взяла? Так. Так, що в Лєра? Оце. А ну в неї або теж, або дохла риба, або банани. Що, риба? Подожди, вона взяла зелені? Так. Я не знаю, що таке бугер. Про бугер. Синя, або паста зубна, або ягоди, ягоди. Зубна паста. Серйозно? Але вона, мабуть, не мерзка, да? А я візьму свій улюблений колір. О, брудний брудна вода від посуду, боже. Або пиріг, або пиріг. Пиріг. Або брудна вода. Що? Баблгам. Паста або ягоди? Паста? Паста. Нічого. Але паста терпіма, да? Угу. Це помиє, короче. Помиє або пиріг. Ні, це побиє. Красне, це або гранат, або тряпки, грязні тряпки. Грязні тряпки? Ні, це правда, типу. Погано? Ну да, так, а я візьму жовте. Мені ще ні разу погано. У мене тухле яйце або попкорн. Я думаю, це треба просто... Тухле яйце. Тому що в мене було не таке, що було тухле яйце. Або це... гранат, або ці тряпки. Тряпки? Давай, давай, мам. Кирил, давай мені щось тепер смачне, бо в мене в рту. Так, зараз будемо вкусняти. От в мене або паста, або якийсь там пирог. Дайте хоч попробувати пасту. Паста. І знову розпаковка. Продовжуємо приймати подарунки і подивимося, що у нас з новенького. Кирюшки, да, подарували на день народження. Так, це в нас ще один набір Соніка. Сонік синій. Отакий товстун. Червоний у нас вже є. Ну, давай, відкривай. Капа. Це котик? Це котик. Котик це, да? Це наче котик. А ну, дай. У Соніка теж голова? Ой, клас, такий товстий. Угу. Важкий. Такий Наклз. Сонік наш. Ти розстав. Так, а це в нас Лего. Це Доктор Стрендж? Да. А це Доктор Стрендж всі набори? Да. Три? Да, три. Просто три. Різні, да? Да, просто різні набори. Угу, три набори Лего, клас. Кирил дуже любить Лего. У мене там їх є мішок. Прикольно. Дівчатка, я згадала, що я ж минулого разу з походу в будинок іграшок не показала. Ми ж заходили ще в магазин LC Waikiki і взяли ось такий красивий светрик Кирюшки. Синій з таким візеруночком дуже подобається. Це щоб ходити в нарядному до школи. Бо взагалі у нього такий спортивний стиль. Він полюбляє худі з капюшоном, світшоти і джинси. А він просто тепер буде до джинсів одягати ще й такий светрик, щоб був.
У нас минулого року був у нього такий светрик, але чомусь синій я не знайшла йому осінню, а ось я зараз побачила, то дуже сподобався. Коштував 700 гривень. Вирішила з вами привітатися. Привіт! Зараз йду до протезиста. Не повірите, але в мене відкрутився імплант. Не знаю, що зараз мені скажуть, але думаю, таке буває, бо я вже начиталася в інтернеті. В принципі, думаю, що це просто щось з поєднуваною частиною, з абатментом. Я вже вам розказувала в одному з відео про історію своєї імплантації. Хто не бачив відео, то залишаю вам посилання зверху. Вже зібралася. Розчесалася. Останній штрих – це парфуми. З усіх, які мені прийшли в СПД-парі в посилочці, мені найбільше зараз підходять. От саме під зиму – це Tom Ford Black Orchid. Дуже подобається, я просто ним насолоджуюся. Дуже класне. Дівчата, якщо ви ще досі не замовили ПД-парі, проходимо на сайт, залишу вам посилання знизу. І замовляємо. Там зараз крутюща акція. Додаєте 4 парфуми у корзинку і відразу на них отримаєте 50% знижечки. Просто неймовірно. Все, я погнала. На вулиці моросить. Плюсова температура, але якось так. Прячка така. Не подобається мені така погодка. Зараз йду і слухаю музику. У мене в навушнику. В плейлисті зараз твої вірші, мої ноти, Артема Півоварова. Потім ще зайду в магазин Єва, закінчилися капсули для прання. Подивлюся, може ще щось куплю. Зайшла в Єву за засобом для прання і тут Остапа понесло. Взяла все ж таки для прання ось такий засіб, Грюнвальд в зеленому кольорі. Зазвичай купувала в сірому в магазині АТБ. Вона коштувала до 100 гривень. Зараз акція в Єві 92 гривні коштує такий засіб. Тут літр 900. Вистачає, як заявляє виробник, а це Німеччина. 54 пранів. Але я зазвичай більше доливаю, тому що мені подобається, коли я хочу якась піна. З однієї капсули взагалі піни немає. І дуже неекономно виходить, якщо купувати капсули. Тому все ж таки вирішила взяти рідкий засіб. І тут я ще не набирала всього, бо згадала, то того немає, то того немає. І дивіться, дівчата, скільки я всього купила. Зараз буду вам показувати. Загадала, що вже закінчується засіб для інтимної гігієни. Взяла ось такий. Мені він, до речі, сподобався. Брала перед цим в салатовому такому кольорі. Це міцелярний гель, фірма українська Lingerie. Він йде з молочною кислотою, депантенолом і з екстрактами трав. Там в лінієчці різні гелі. Я вирішила спробувати такий рожевий красивий, 300 мл. Потім згадала, що закінчується гель для душу. Вирішила взяти такий. Я вже брала з мигдальним молочком, з маслом макадамії. Це Greenway, недорогий гель. І, в принципі, він непоганий, дуже гарно пахне, гарно очищає. Тут 750 мл, вирішила взяти. Що мені не подобається, що під час використання потім якось здавлюється ось сама упаковка, якась вона така дуже тонесенька, і такий він не дуже красиво виглядає в самій ванній кімнаті. Але це не суттєво, не критично, що за таку ціну це непоганий гель. Далі згадала, що в мене сиве коріння, і вирішила знову ж таки взяти свою улюблену фарбу. Це Garnier, у мене трійочка темний каштан, завжди такий беру. От запам'ятала, що Garnier фарба коштує зараз по акції 80 гривень. Тому я взяла, прийде ось до мене моя мамочка і буде мене фарбувати. Тут в наборчику стандартно все.
окислювач, самофарба і такий бальзамчик. Мені, до речі, на моє довге волосся такого бальзамчику маловато. Відео про волосся вже вийшло на моєму каналі. Якщо ви його не бачили, то подивіться, залишаю вам посилання зверху. Ось для догляду я вирішила ще взяти ось такі дві штуки. Це Garnier Fructis Ріс на повну силу бальзам. Вже я не стратила, хто слідкує за моїм каналом, хто уважно дивиться, то знає, що я взяла два шампуні, один великий і маленький. Маленький думала, що то бальзам, трошки не дочитала. І вирішила взяти таку олійку, яка перетворюється в такий неймовірний мус і є маскою для волосся. Після того, як нанесли шампунь, розпінюємо цю олійку на волосі, тримаємо трошки, потрібно тут ще почитати, скільки потрібно. Ось навіть тут є позначки, щоб було зрозуміліше. Потрібно 20 мілілітрів, от виходить, що по 20 мілілітрів, то це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. На 10 разів вистачає. Всі, хто брав, я дивилася деяких блогерів, дуже рекомендували цей засіб Сьос, тому я вирішила його взяти. У нас недалеко від дому відкрилася нова Єва, вона мені набагато більше подобається, ніж та Єва, в яку я зазвичай ходила. Так, дійсно, одна доза – це 20 мл, рівномірно нанести на волосся, залишити на декілька секунд та ретельно змити, використовувати 2-3 рази на тиждень. Потім я вирішила взяти Garnier мицелярну воду, навіть трошки промоніторила, чи відрізняється зараз ціна на мейкапі і в Єві, то по акції ця міцелярка, по-моєму, 92 гривні вона коштувала, зараз це дешевше виходить, ніж закумовляти на Makeup.ua. Ще по догляду, щось підійшла я до оцих сироваточок Evelyn, і так вони мені сподобалися. Це з пептидами, це з ретинолом. Тепер хочу до свого догляду додати ще засоби, тому що я не молодію. Ось так вони виглядають, такі пляшечки. Це ретинол, а це комплекс пептидів. Так, дивлюся, що тут навіть таке густе, а тут ріденьке. Зараз відкрию. Вже сьогодні планую користуватися. Так, воно таке йде як кремик. Може хтось брав, напишіть в коментарях. Взяла ось такий чоловіковий дезодорант Old Spice Beer Glow. Йому дуже подобається, зазвичай ми беремо такий. Взяла дитячу зубну пасту ось таку з покемоном, з Пікачу. І нам обновити з чоловіком і щіточки. Ось такі Colgate, в упаковочці дві штучки, мені фіолетова, йому блакитна. Чомусь завжди беру фіолетову-блакитну, і він весь час мене питає, яка моя щітка, фіолетова чи блакитна? Кажу, блакитна. Знову блакитна, але вже трошки інша, не такі у нас були. Це середній ступінь жорсткості. Ось зараз подобається більше чистити зубки такими щіточками, але планую пізніше замінити свою електрощітку на якусь трошки сучаснішу модель, тому що вона в мене вже дуже багато років. Так, ну що, вже дивлюся, мама мені телефонує, мабуть, прийшла. Будемо зараз фарбувати волосечко. А це вже наступного ранку. Кірюшка йде до школи, ми надягнули новий светрик, йому він дуже личить. На цьому буду закінчувати цей влог. Дякую, що ви додивилися до кінця. Бережіть себе!